Альбина, Днепро, Golden Dance Club. Терещенко, Мария, Днепро, Ривьера. Решта, Дарина, Днепро, танцклуб Гуковым. Кисельова София, Днепро, Фаворит Дэнс. Андрійчук, Милена, Кривий Ріг, Ніка. Михалко, Ангеліна, Днепро, Спектр. Попова, Злата, вибачте, Ростенберська Діана, Днепро, Рів'єра. Попова, Злата, Днепро, Казка. Нагороджується Жорняк Софія, Днепро, Golden Dance Club. Мудрак Софія, Днепро, танцклуб Буковин. І нагороджується Будакова Валерія, Запоріжжя, Олімп. Автовласники, якщо ви ще не прибрали автомобілі з набережної, будь ласка, зробіть це. Якщо у вас нема автомобіля, то зверніться до партнерів змагань Union Motors. І у вас воно буде. Доставка авто вашої мрії з Америки, зі Сполучених Штатів. Браво, браво, дівчата, браво, кап, браво, глядачі, ви неймовірно аплодуєте зараз. Все, дівчатка, всіх обняв, припідняв, поцілував, привітав. Дякую.